Найголовніше, перше, це продовження воєнного стану, який запропоновано президентом і буде підтримати парламентом, а також продовження мобілізації на 90 днів. Тобто, фактично, до кінця грудня, до кінця, вибачте, листопада буде воєнний стан. Друге, це велике звернення від Верховної Ради до всіх парламентарів, а також, в принципі, до всіх націй і народів, які, з якими ми межуємо і є сусідами, і не тільки з цим, з приводу ситуації на Запорізькій АЕС. Тому що це фактично Путін перетворив Запорізьку АЕС в ядерну зброю. Він не використовував ядерну зброю, але вирішив, що Запорізька АЕС стане такою ядерною зброєю. Хочу сказати нашим міжнародним партнерам, нашим сусідам, що Запорізька АЕС загрожує не тільки, як Чорнобильська, яка загрожувала тільки Україні і Білорусі, а вона загрожує практично всій частині Європи, Україні і великій частині Росії. Тобто це така велика ядерна катастрофа, яку ми всі повинні запобігти, тому що інакше життя буде паралізовано на великій території. І зараз Путін активно використовує це фактично як ядерну зброю. І великий блок буде щодо з приводу зміни бюджету, збільшення бюджету і грошей для армії, для всіх силових і оборонних відомств, і Міністерства оборони, ЗСУ, і всіх, хто зараз захищає нашу батьківщину, на 270 мільярдів, і це покриє, і в основному це піде на зарплати, на виплати військовим, які загинули, сім'ям військових, які загинули, і частково також на матеріальне забезпечення, на купівлю зброї і техніки. Але більша частина, майже 70%, піде саме на заробітні платні. Пані Юлія, вдруге на 90 днів продовжується термін дії воєнного стану. Що це означає? Чи заходить ситуація в такий довготривалу фазу? Вона вже в довготривалій фазі. Ми вже маємо з вами скільки 6 місяців війни, тому, на жаль, вона в довготривалій фазі і скоріш всього, до кінця року вона продовжиться. Чи вона продовжиться далі на наступні роки, буде залежати, перш за все, від важкої зброї, яку отримає Україна від світу. Якщо Україна дійсно отримає обіцяне, хоча б обіцяне, як не кажу про якісь надлишки, то у нас є всі шанси в всякому випадку посунути росіян з наших територій. Ми це бачимо активно, як наші військові вміло можуть використовувати навіть таку маленьку частину зброї, яку нам надали. Це не більше 15-20%, яку ми зараз отримали, і ми вже можемо перервати ланцюги постачання і логістики для росіян, і значно ускладнити їх просування на південній частині, на східній частині України. Якщо ми отримуємо дійсно те, що нам обіцяють, то у нас є всі шанси випихнути їх з наших земель. Життя, окрім воєнної справи, чи призвичаїлася вже країна до життя в таких умовах, зокрема і робота парламенту, якою вона буде? Вона буде регулярною, ми не закриваємо сесію. Фактично наша сесія закриється, ми знаєте, що 24-го, в перший день війни, сесія була відкрита і до сих пір вона триває. Тобто ми збираємося тоді, коли потрібно для Кабінету міністрів, для країни прийняти важливі закони. І це відбувається в будь-який момент. І так само ми будемо працювати до кінця війни і воєнного стану. Тобто ми зараз практично 24/7 в швидкому режимі ми збираємося для того, щоб підтримати необхідні закони. Що стосується всіх інших, я думаю, що ми ще не до кінця, це моя думка, я думаю, що ми не до кінця перейшли на воєнні рейки економічно. Нам ще все здається, що ми зможемо там якось жити життям до 24 лютого. Я думаю, що всі повинні собі сказати, що на даний момент ми перейти повинні саме на воєнну економіку, підтримувати всім, чим ми можемо, і працювати, і кожне робоче місце берегти для того, щоб працювати, платити податки, підтримувати нашу армію для того, щоб вона перемогла. Тому нам оцей перехід на воєнні рейки дається складно, але це треба зробити, тому що навіть якщо війна закінчиться завтра, ми все рівно ще будемо рік-два економічно на воєнних рейках, тому що ми втратили велику частину підприємств на окупованих територіях, у нас повністю перелаштувалися ланцюги постачання логістики, і нам треба просто жити в нових реаліях і допомогти тим підприємствам, які є і хочуть розширюватися чи зберігати робочі місця максимально, як ми можемо. Поки що, на жаль, ми не там, ми не можемо допомогти бізнесу максимально, як він того потребує. І коротко, якщо можна, щодо санкцій. Є в порядку денному санкції щодо Росії та російських громадян. Чи максимальні ці кроки?
Звичайно, ні. Хочеться, по-перше, ми прийняли закон, який дозволяє конфіскувати майно росіян. Він виконується дуже повільно, на жаль. Хочеться бачити більше цих підприємств конфіскованих і більше грошей в бюджеті від російських активів і від російських грошей, які крутилися завжди в великих обсягах в Україні. І продовжують, на жаль, крутитися. Тут стосується фізичних осіб громадян Росії. Це більше 3700 громадян, які Рада рекомендує накласти санкції. РНБО. І там є різні, знаєте, маловідомі, сильно відомі люди, але я думаю, що це тільки частина людей, тому що по наших розрахунках більше 16 тисяч підприємств і, відповідно, фізичних осіб-бенефіціарів цих підприємств пов'язані з Україною, продовжують вести бізнес в Україні. Всі ці підприємства повинні контролювати українська влада і бути конфісковані, передані в бюджет або продані, і, відповідно, ці гроші повинні піти на нашу обороноздатність. Нема тут що робити російському бізнесу.